Окей, нова гра. Ну, заставка мені, до речі, вже подобається. В принципі, виглядає доволі атмосферно. Дивимося, що там буде далі. Ви колись запитали мене про цей спогад. Я збрехав. Я казав, що він забутий. Я хвилювався, що буде засвоєно неправильний урок. Але ця людина прожила багато життів, і в нього є чого нас навчити. Звичайно, коли він прийшов до нас, то був не більш ніж звичайним злодієм, намагаючись вижити на вулицях Багдада, мріючи про краще майбутнє, не лише для себе, а й для всіх тих, кого він бачив на краю страждань. Якийсь час він жив у Золотому віці та на піку розвитку Аббасидського халіфату, дряпаючи його золоту поверхню, але під низом була гниль. Орден Древніх боровся за посилення влади та поширення своєї жорстокості по всій землі. Незримі, як нас тоді називали, дали йому відсіч. Раз за разом завдавали удару стіни. Нашій битві не було краю. І декілька сторіч тому в її центрі з'явився він. Басім ібн Ісхак. Він шанував кредо. Він кинув йому виклик, як і ми повинні. Нам усім властиво помилково приймати тіні, в яких ми ходимо, за світло, якому ми служимо. Можливо, прийде час, коли доведеться пройти цей іспит. Я боюся, що цей час скоро настане. Спокійно, Басім. Спокійно. Знову снився джин? Що він хотів цього разу? Зідрати м'ясо з моїх кісток. Зжерти мої нутрощі. Він мало говорить, але завжди залишає свій слід. Я і досі відчуваю його своєю шкірою. Він не оригінальний, так і скажи йому. Забудь про джина на зараз. Прийшов новий день, і настав час братися за справи. Дервіш лишив новий контракт. Чиш. Знову вони. Продавати воду верблюдам вигідніше, чим це. Та ну ніхай. Де твоє відчуття обов'язку? Цим одним ситий не будеш. Ні, але воно живить душу. Я буду чекати назовні. Давайте почнемо з того, що ми знаємо про цю гру. Що я знаю про цю гру. Басім, він є один з ключових персонажів минулої частини Вальхали. Він зіграв там не останню роль, і фактично гра закінчується історії про цього персонажа. Тому ця частина якраз була зроблена саме про його попередню історію, яким чином він прийшов до асасінів. Окей. Тут якась... Я казав Ніхаль, що це неможливо продати. Але це її не втримало. Цікаво, чим її зацікавила ця річ. Дешеві цяцькі та потерті монети, ось вона, нагорода крадія. Нічого такого надто особливого.
Сонце кидає довгу тінь. Не варто змушувати Дервіша чекати, не хочу слухати ці повчання. Цей контракт. Дервіш вже немало роботи дав тобі. Він знає, що я можу. Зрозуміло, що він довіряє тобі. Думаєш, чи довіряють вони? Ці незримі. Я сподіваюся, що теж. Так, нехай покажуть це. Ти ризикуєш, а вони скупляться на винагороду. Вони рятівники, не купці. Я знаю ці історії, але плати за свободу має вистачати нам на їжу. Прикольно. Дуже багато всяких різних деталей і багато NPC, які, коротше, додають якогось реалізму. Виглядає прикольно. Я так давно не грав щось із AAA, що мене це вражає. Окей. Ну... Паркур доволі простий. Дві кнопки. Да, але це гра не про скіл. Це гра про атмосферу, про сюжет. Десь казали, що її можна пройти приблизно за 40 годин. Не знаю, скільки в мене часу на це піде, але... Про цей контракт. Я не хочу бути настирливою. Я просто піклуюся про тебе. Мені не важко боротися з пригніченням. Як це роблять вони? Ти думаєш, що зможеш стати героєм? Типу новим Гільгамешем? Ні. Я лише син чиновника, який присвятив своє життя піклуванням про народ. Тільки його ім'я очорнили, а його самого позабули. Але я вдячний тобі. Ти пророчиш мені неймовірних висот. Можливо, цього я і буду прагнути. Це взагалі не те, що я казала. Але те, що я почув. Тут людно. Певно, сталося щось дуже важливе. Халіфа викликали в зимовий палац. Напевно, всі хочуть подивитися на багатіїв з його оточення. Якщо нас не прогодує контракт, цим займеться халіфат. Що тут смачного продають? Огірки, пряності, всякі різні овочі, оливки. Ну, капусточка. Так, а де тут Макдональдс? Ні? Нема Макдональдс? Шкода. Вау, можна щось тиряти. Цікаво. Йди сюди. Я виберу ціль. Гарно, гарно. У мене ще та стадія, коли я починаю оцінювати локації. Там. Дивись, у того шумного, напевно, є щось цінне. Понятно. У тої жінки явно є гроші. Угу. Це рівно продовження. Як він паскудно рухається? Ага.
До мене дійшло. Молодець. Ти прям кращий крадій в Анбарі. Невже ти мені заздриш? Звісно, о великий викрадач гаманців. Як я тебе терплю? Ідемо, на нас чекають. Можна погладити? Виглядає дивно. Але мило. Що так тебе діти люблять, цікаво? Що ти з ними там робиш, за кадром? Вай-вай-вай! От і наш ледацюга. Я вже зачекався на вас. Хтось має думати про їжу. Стій. Це на продукти. І я б не став демонструвати це на ринку. Повір мені, не варто. Йдіть до Заїди. Вона не шкодує масла. Це точно. Виглядаєш паскудно. Щось сталося? Одна пригода, і все встане на свої місця. Чого вони хочуть? Облікова книга з порту. Сама вона нічого не варта, але записані в неї відомості дуже для них важливі. Простіше не придумаєш. В них точно немає нічого складнішого для мене? Я вже готовий. Досить хизуватися. Не забувай, що вартові халіфа зараз тут, і їх дуже багато. Ти переживаєш зараз за мене більше, чим коли ми жили в Багдаді. Піклуюсь я так само, просто занадто старий вже, щоб це приховувати. Принеси вже цю книгу. І швидше. Ми не обговорили мою долю. І не станемо, поки не виконаємо замовлення. Маєш про це знати. Не дивно. Він лише передав умови. А ти мовчки їх виконуєш? Знаєш, займайся цим сам. О, вона тут сидить. Я не буду тобі допомагати, Басім. Але ти вредна, звісно. Вредна, вредна. Це не контракт, а просто послуга. I do not work for scraps. Ну нічого. І ми зможемо це зробити і без неї. Добре, куди нам? Кудись туди. Боже, я вже і забув, як тут гарно. Але, ну, не той клімат, в якому мені хотілося б жити. Ну що, скільки нам привезли загально? 16 ящиків. Одна скриня, 6 мішків. Судячи з книги, лишилося ще 3 ящика. Почекаємо ще до завтрашнього вечора. Якщо їх не буде, доведеться рахувати, що про них забули. Відкриємо їх самі, все цінне заберемо собі, а залишки викинемо. Будь тут. Окей. Перший батл. Якщо мене побачать, доведеться бігти. Добре, що вартовим мене не догнати. Добре, будемо пробувати пройти по стелсу. Але, звісно, в ідеалі треба було б розвідати територію, зрозуміти, де що. А ще один. Не знаю, що вони тут охороняють, якщо вони всі спинами стоять. Все? Так просто? Закрито, але це фігня. А, ну да. О, можна зробити собі підсвітку. Так, ну, де той ключ? Все, я його бачу. А в мене зброї навіть нема, да?
Тому так просто. Хочу відключити його. Що, вийде нам просто стрибнути йому на голову? Все? Ми забрали ключ? Ану. Ну да, виглядає, що забрали. Може, якась скриня? Так, а де вона була? Згори, може, десь? В чому прикол? Ага, вона там зі стінкою. То, типу, щоб можна було потім вийти. Стоп, а яким чином? Чому мені пише, що ключ в тебе? О, да, слабенько ти б'єш, звісно. Я поняв. Тут ще якісь баночки нездорові. Фу, незвички, звісно, це складно. Так, забираємо все, що тут є. Понятно. Так, один там знизу сидить. То він мені не заважає. Ну, без палива не вийшло. Окей. Ага, здається, це те, що мені потрібно. Цікаво, що приховано у цій книжці. Можливо, старий Дервіш зможе вижати з них хоча б якийсь натяк. Все? Можна йти звідси? Ну да, то було швиденько. Я не хотів туди пригати. Да, порт дуже близько був. Сюди? А я бачу, можна. Нам потрібно більше своїх людей в місті. Спробую допомогти з цим. Виглядає важливою, попросив найбільше. Басім, ти вчасно. Приніс, що треба. І без проблем. Давай сюди. Ти одна з них. Тут. Все вже доставили сьогодні зранку. Це точно та сама скриня? Я впевнена. Заплати йому. Вам треба щось вкрасти? Я готовий. Дервіш давав мені всі ваші контракти. Значить, ти свою справу вже зробив. Я можу більше. Сумніваюсь, що вуличний крадій зробить те, заради чого загинули двоє моїх найкращих людей. Значить, в тебе є два вільних місця. Дозволь мені зайняти одне з них. За цей сором треба було позбавити тебе половини винагороди. Дякую, Дервіш. Послухай, Басім,
Якщо хочеш і далі працювати зі мною, мовчи та не висовуйся. Чому ти так ганебно себе ведеш? Як так? Як жебрак. Випрошуєш, щоб на тебе звернули увагу? Випрошую? Ніхаль, я знаю свою справу. Цій жінці дуже пощастило, якби вона погодилась взяти мене до себе. Але їй не потрібний босоногий вуличний крадій. Навіщо тиснути? Чому так важливо іти саме на цей шлях? Тому що я не хочу навічно лишатися вуличним крадієм. Я можу більше запропонувати світу, чим свої послуги злодія. Просто вони ще цього не зрозуміли. Майже Джесіп. Що це в тебе? Ага. Це мій останній винахід. Допомагає відбиватися від сердитих купців. Коли вони бачать, як я риюсь в їх товарах. Дякую, що пощадив мене. Що це за сморід від тебе? Ми зранку ловили рибу в порту. Шкода, що зовсім не клювало. В порту? А скажи, ти часом не бачив там скриню? Чорну таку? Дуже гарна. Якісь міцні вартові віднесли її у палац. Що ти задумав? Якщо їм так потрібна та скриня, я покажу їм, чого я вартий, і добуду їм її. І відмовляти тебе марно, я правильно розумію. Значить, підемо за скринею разом. Якщо тебе впіймають в зимовому палаці, то одразу вб'ють. Треба пробратися туди непоміченими. Я знаю, з чого почати.